Мешканка житлового масиву Тополя-2 Мар'яна тримає на руках піврічного малюка. Розповідає, що ночі її родина просинається від нестерпного смороду в повітрі. Задихаються від кашлю і біжать по ліки в аптеку. І так вже півроку. У мене є старшого сина бронхіальна астма. В принципе, на амброзию, на астму не реагирует почти никак. Но последнее вот это вот лето мы не можем спать с открытыми окнами. А что такое лето и закрытые окна? У нас каждый день, если окна открыты, значит, просыпаемся ночью от запаха сероводорода. Я все закрываю, начинается дикий кашель. Причина екологічних негараздів, за думкою мешканців житлових масивів 12 квартал Тополя і селищна Мирний, очисні споруди Дніпроводоканалу і підприємство «Дніпропресталь». Від них життя немає, стверджує місцева мешканка Марина. Жінка щоранку бачить небо, оповите червоним димом, відчуває задушливий чад. На заводі «Дніпропрес» працює завод, який займається, ну, непонятно на сьогоднішній момент для нас, випуском якоїсь продукції, яка дуже сильно загрізняє воздух. Сьома труба завода, если считать от путепровода Гальченко, по ночам запускается какое-то производство, и с этой трубы начинается задымление. Дим красного цвіта. Обурені мешканці зібрали понад 1000 підписів під петицією. Зверталися і до департаменту екології міськради. Приїжджала спеціальна комісія на очисні споруди Дніпроводоканалу і виявила там порушення. Пообіцяли ситуацію виправити. Але як стояв сморід, так і стоїть, розповідає активіст Денис Давидов. Обращався, да. Вони обіцяли, у них там якісь були проблеми з реагентами, с продукцией. Вот. Сказали, что они заменят поставщика, потому что, ну, какая-то, ну, происходит непонятная реакция при работе. Идут эти выбросы. Но, в принципе, ничего не поменялось. На территории предприятия «Дніпропересталь» нашу телевизионную группу не пустили. Подождите, вы кто такие? А вы можете нам соединить с руководством? Можем, только сначала выйдите, а потом будем с вами разговаривать. На скарги мешканців на підприємстві не реагують, а на показ знятого відео на телефон знизують плечима. Це не наше. Вот смотрите, это съемка 3-4 дня назад. Ну. Это седьмая труба. Это не наша. Вот. Это не наша труба. Смотрите, вчера. Смотрите. Труба асфальтного завода. Смотрите, что делается. Это не наш. На Дніпропересталь ми відправили інформаційний запит, однак за два місяці відповіді на нього так і не отримали. У приймальні постійно розводили руками, мовляв, не бачили, не дійшло. А ось в екологічному департаменті міськради запевнили, фахівці Дніпроводоканалу обстежили територію навколо скидного каналу станції «Зустрічна» та заборонили скиди зі зливових машин на очисні споруди південної станції аерації. Для поліпшення якості очистки стічних вод посилили лабораторний контроль споруд і підвищили дозу реагентів. Також за фактом наднормативних викидів забруднюючих речовин на відповідальну особу Дніпропересталі склали протокол про адмінпорушення. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПА-Ньюс, телеканал «Відкритий».